Пишуть мені коменти, що в мене дуже великі чурки. Так я хочу вам сказати, що ми спеціально замовляли такі великі чурки для того, щоб закладати їх у камін. Для чого це? Є і щепочки у нас, щепа, чи як їх там правильно називати, дрібнесенькі, порублені. Але для чого ми замовляємо великі? Для того, щоб вони довше горіли. Нам не потрібно, щоб ми кинули дровиняшку, а вона швидко перегоріла. В цьому ж і прикол, щоб воно довго віддавало тепло.